Сьогодні у нас в драмтеатрі відбувається зимовий фестиваль сім'ї, і ця ідея у нас виникла вже дуже давно, це вже шостий рік поспіль, який ми робимо фестивалі. Часом, частіше за все, вони відбуваються протягом тижня подружжя в травні. А цього року у нас виникла ідея порадувати наших жителів нашого міста зимовим фестивалем сім'ї. Ми приготували близько 20 різних станцій, на яких, які люди можуть відвідати. Ми маємо фотосезони, де можна фотографуватися в різдвяному стилі. У нас є станції, такий цілий сектор для подружжя, для сімейних пар, де вони можуть провести час. Така є сцена, така в нас є станція «Згадай своє весілля». Ми, там наші молодята частують людей короваєм, задають їм безліч питань про їхнє весілля, щоб вони могли трішечки відтворитися в своїй пам'яті. Маємо станцію «Подружній діалог», де чоловік і дружина можуть там 10-15 хвилин провести в розмові, яку ми для них запланували за допомогою запитань. Є безліч майстер-класів по рукоділлю. У нас є художник тут присутня, яка виконає будь-які бажання. Вона робить летерінг, дуже красиві такі вислови записує. Ось тут у нас відбувається взагалі різдвяна фотозона. Ми відображаємо події саме народження Христа, як це було. Ось тут є хліб, ось тут є ясла. Тут у нас є інсталяція, у нас є овечки справжні, живі. Ми привезли взагалі їх за колок. Це була взагалі дуже цікава пригода, як ми за ними їздили, як ми їх сюди доставили. У нас тут є мудреці, у нас є пастухи, у нас є просто багато ось героїв саме різдвяної історії. І відповідно кожну годину ми ще робимо невелику інсценізацію і ми розповідаємо, як саме відбувалася ця подія. Ну ось таким чином людям подобається, діток дуже багато, всі приходять, гладять овечок, всі задоволені і щасливі. Наш мовний центр «Бісмарк», ми долучилися до фестивалю сім'ї з метою зібрати кошти для дітей-сиріт і вдов АТО. От, на нашій станції ми займаємося англійською з дітками, співаємо, танцюємо, малюємо і займаємося різними веселощами.